початку 2021 року київським рестораторам дали більш ніж як 700 дозволів на встановлення літніх майданчиків. От я хочу дізнатися, чи відповідають вони елементарним стандартам. Тому зараз будемо перевіряти. За правилами благоустрою, такі майданчики мають відповідати багатьом критеріям. Основні – розміщення майданчика в межах фасаду будівлі, прохід для пішоходів на тротуарі має бути не менше за 1,80 м, а також присутній доступ для відвідувачів з обмеженими можливостями. Таких правил мають дотримуватися в усіх містах. Та для початку хочу дізнатися, як українці відносяться до літніх терас. Як вас звати? Заур. Заур, скажіть, будь ласка, літні тераси, так чи ні? Так. Чому? Мені кажеться, комфортно на відкритому воздухі сидіти. Звісно, прохолодно сидиш на вулиці, комфортніше, ніж всередині. Вітерочок. Прохолода, да? В плюс 36, чи скільки у нас там зараз? Ну що, йду на їхню перевірку. Так, до найближчого стільчика дивимося. Панове, де тут... 3,30 аж. 3 метри 30 сантиметрів. Ходи не хочу. Тобто всіх правил дотримуються. 4 метри 80 сантиметрів людей тут є, можуть ходити абсолютно спокійно. Так, а що це тут у нас? Має бути? От зараза. Все правильно. 1,80 м є. До речі, поки інспектував літні майданчики, помітив цікаву тенденцію. Тераси не встановлюють, а просто ставлять стільчики. Столики. І все. На вигляд атмосферніше, ще й мороки із встановленням гігантських терас менше. Ну гляньте, ну краса, прямо київський Нюрнберг. Та як виявилося, правил дотримуються не всі. І що? 1,70 м. 10 сантиметрів закапали собі. Піду запитаю, як так сталося. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це ваша літня тераса? Так. Скажіть, а ви кожного ранку виставляєте стільчики самі, так? Ага. А ви знаєте, як має бути за правилами? Насправді точної дистанції не знаю. 1,80 м. Майже 2 метри. Але у вас немає там 1,80 м. Так, я бачу. Так що ж ви так поставили? Ну, переставимо зараз. Колективними силами робимо перестановочку. Трошки його отуди давайте. Ось, ще отак от можна ще, от сюди давайте, да. О, зараз ми все зробимо, буде по фен-шую. Усе ж краще, ніж потім платити штраф за порушення правил від 850 гривень і аж до понад 5000. Щоб ви розуміли, тут ще й машини стоять, якби. Машина, прохід, ось ці клумбочки. 1,60 м. Ось якщо подивитися, ну ладно, 1,70 м, так, я йду до адміністратора. А ось, до речі, і вона. Знайомтеся, Віталіна. Разом йдемо робити повторні заміри. Не вистачає місця пішоходам. Наскільки мені відомо, то 1,5 м. При вас відкриваю, і що ми бачимо? Ми бачимо те, що прохід для пішоходів, бачиш, написано? Прохід для пішоходів на тротуарі не менше 1,80 м. Да, тобто це офіційна, з офіційними правилами. А коли переставити? Я думаю, що сьогодні-завтра. Здебільшого ресторатори правил дотримуються, а ті винятки, на які я натрапив, свої недоміри виправляють. Адже літні тераси – то, звичайно, добре, але й пішоходам ходити десь треба.